Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вихідних та понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вірус, що вбиває. Наразі в Україні не зафіксовано зараження коронавірусом. Про це повідомила міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Постійно працює спеціальний оперативний штаб. МОЗ підготувало порядок реагування для лікарень та служб, відповідальних за перетин кордону. Аби убезпечити українців від смертельного вірусу, у Борисполі перевіряють пасажирів, які прибувають з Китаю. Заміряють температуру за допомогою інфрачервоного обладнання. На сьогодні у Китаї інфіковані 2794 людини. Померли 80. Епіцентр хвороби – китайське місто Ухань. Наше з вами головне завдання на сьогодні – не допустити проникнення вірусу на територію України і мінімізувати максимально ймовірність його поширення. Один з механізмів це зробити – це посилити механізми контролю та протиепідемічних заходів в пунктах в'їзду в країну. Ми активізували інформацію так само своїм співробітникам по всім пунктам пропуску звертати особливу увагу на подібні дії і, звичайно, бути готовими до термінової реакції, якщо, не дай Боже, ситуація буде погіршуватися і нам треба буде вводити якісь більші заходи, якісь тимчасові обмеження на ввезення тих чи інших товарів, продукції на територію України. У Дніпрі Ланос насмерть збив двох чоловіків на пішохідному переході. Як повідомляє прес-служба обласної поліції, автомобіль рухався по вулиці Набережній Заводській в напрямку центру, де на пішохідному переході наїхав на двох чоловіків. У результаті ДТП пішоходи загинули на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження. Водію загрожує від 5 до 10 років тюрми. Ще одне ДТП на пішохідному переході. У Підгородньому «Фольксваген» збив матір з 12-річною дитиною. За попередньою інформацією, жінка з хлопчиком переходили дорогу по пішохідному переходу. Машини, які рухалися в правому ряду, зупинилися, щоб їх пропустити. А ось водій «Фольксваген», який їхав в лівому ряду, зупинятися не став. Обох постраждалих з місця аварії з травмами різного ступеню тяжкості забрала швидка. У лісах Дніпропетровщини порахували тварин, на яких можна полювати. Таксацію організовують, щоб визначити видовий склад тварин, встановити місце їхнього проживання та міграції. Облік проводиться щорічно після закінчення мисливського сезону. Наша знімальна група побувала у самарському мисливському господарстві і побачила, як рахують тварин. Таксація диких тварин та птиці на певній території мисливських угідь припадає зазвичай на кінець січня. Старший єгер Юрій розповідає, що така процедура обліку проводиться, як правило, після закриття мисливського сезону. Таким чином дізнаються, скільки необхідно заготовити кормів. Починаємо підкармлювати кожну декаду, тобто в 10 днів, обов'язково виїжджає єгерський состав по кормушкам, розкладають корма, смотрим по степені поїдання, де більше підлажуємо, де не підлажуємо, де не потрібно, де є. Ну, кормушки виставляємо в основному там, де більша інтенсивність животних. До таксації залучили понад 130 мисливців. Вони розділилися на групи і обходили територію. Наприклад, якщо кабана, то на кожну тисячу гектарів у нас є 4 кабана. Якщо брати косулю, то на кожну тисячу гектар у нас є 18 косуль. А что касается остальных зверей, если взять зайца, то зайца 25 голов на 1000 гектар, разрешается охота с 20. Мисливський сезон вважається закритим на зайців та фазанів. На лисиць та вовків можна полювати до кінця лютого. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Нова купюра. Національний банк України ввів в обіг нову банкноту. Її номінал – 200 гривень. На купюрі – основні зображення банкноти 2007 року. На лицевому боці – портрет Лесі Українки, а на зворотньому – будівля в'їзної башти Луцького замку. Портрет Лесі Українки переміщена з правого боку банкноти у центр. Купюра стала яскравішою і надрукована на спеціальному папері. На банкноті – локальний водяний знак, захисні стрічки і волокна. Заклади вищої освіти фінансуються по-новому. Відтепер університети з кращими результатами діяльності отримують більше фінансування.
При його визначенні зважають на масштаб університету, контингент студентів, регіональний коефіцієнт, позиції у міжнародних рейтингах та обсяг коштів на наукові дослідження. З 2021 року братимуть до уваги і працевлаштування випускників. За результатами 2019-го 11 вишам Дніпропетровщини фінансування збільшили, а двом – зменшили. Наприклад, Дніпровська політехніка отримала понад 165 мільйонів. Це на 17% більше, ніж торік. Загалом на 48 вишів України у 2020 році Міністерство освіти і науки витратить понад 16 мільярдів гривень. Наша вся філософія базується на тому, що сильніші заклади отримують більше коштів платників податків. Ми мусимо перейти від фінансування кількості університетів, кількості студентів, які навчаються на бюджеті в них, до фінансування сильних закладів передовсім. Світла в кінці тунелю. У Дніпрі провели екскурсію управлінням метрополітену та депо. Ознайомитися з роботою метрополітену прийшли понад 150 людей. На екскурсії побувала і наша знімальна група. Старт екскурсії з цієї будівлі – головне управління серця Дніпровського метрополітену. Саме тут диспетчерські, звідки контролюють станції. Без команди диспетчера жодного кроку. Поїздний диспетчер управляє станціями вокзальна і Покровська. Пульта маніпулятора, то він має можливість переводу, стрілочних переводів, включення і виключення світлофорів. У нього є радіозв'язь з машиністом. Коли двері метро зачиняються для містян, робота на станції також кипить. Адже всі ремонтні роботи проводяться вночі. Ночі, після зняття напряження з контактного ринку, встановлення движення поїздів, заходить десь порядка 60% працівників метрополітена і производять обслужуючі процеси. Ремонти, обслужування, путь перевіряється. Путь у нас, дефектоскопія пути, йде кожну ніч в повному об'ємі. Собівартість проїзду у метро – 18,5 гривень. І це не враховуючи капітальних інвестицій. Тож підвищення вартості до 6 гривень все одно не забезпечує належного прибутку. Зараз, за результатами аналізу трьох тижнів, які пройшли з моменту підвищення, ми подивились на цифри, що відбулось після цього підвищення. Бачимо, що є невеличкий відтік пасажирів, це десь близько 9-10%. Та бачимо, що додаткові кошти можна використовувати, планово вони вже у нас будуть і можемо використовувати на капітальні, на поточні ремонти, на підвищення трохи зарплатні і таке інше. Далі – музей метро. У ньому чимало історичних експонатів. Серед них – зразки порід, які знаходяться під містом, та ключі, виготовлені спеціально на відкриття метро. Ці ключі символізують відкриття 6 станцій. На кожній станції цей ключ вручався будівельниками, начальником станції. Серед відвідувачів екскурсії Нікіта. Каже, тут дізнався те, чого на просторах інтернету не знайдеш. Як нам кажуть, ця інформація доволі-таки закрита. Його майже ніде не узнати. І дуже цікаво було все це побачити своїми очима, услышати від тих, хто за це відповідальний. Наступний етап екскурсії – мандрівка в депо метрополітену. Це своєрідний гараж для поїздів. Тут їх обслуговують та ремонтують. Подивитися, як працюють всі схеми метрополітену, приїхав і Кирило. Дуже цікаво подивитися, як працює Дніпровський метрополітен, побачити зсередини, як працюють люди, які щоденно забезпечують перевезення пасажирів. Організатори екскурсії кажуть, не сподівалися такого ажіотажу. Очікували лише зо два десятки людей. Зацікавилися зо 200. Ми хотіли показати людям життя метрополітену ізнутрі. Що скривається, який об'єм роботи, наскільки це складний механізм, те, що люди не бачать в звичайній житті. Метро дуже складне архітектурне сооружение, дуже складна система обеспечення. Тобто це предприятие, которое требует достаточно серьезного уровня подготовки специалистов, очень большого уровня ответственности. Я хотел бы, чтобы народ это все увидел и своими глазами и прочувствовал. Люди жартують, що це найкоротше метро у світі і ним мало хто користується. Але екскурсія показала зворотнє. Дніпрянам цікаво побувати там, куди зазвичай не просто потрапити. Організатори запевняють, такі екскурсії проводитимуть частіше. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media.
Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.